Тупо крыша, просто каждый из Щось не так, снаряд взорвався, не долетівши, ну чого? О, машина, дивись, машина поперла. Ой-ой-ой-ой, збільше, збільше. Єсть. Ай, пизда. А що за красне? Прийшов, це правильно. Що за красний дим? Що за красний дим? Ай, пизда, то, блін. Ближче, 50, ближче, 50. Та по фідерам прийшло, все в порядку. Що? Давай. Ну, я не знаю, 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 я не